Цього Різдва ми поїдемо у романтичну подорож до Грузії. Це десь біля Алабами? Незабутня подорож для романтичної пари перетворилася на жахіття. Їх переслідує безликий вершник, який має свою місію. І для тих, хто стає на його шляху, буде багато жаху. І все це на тлі мальовничих гірських краєвидів Грузії. Ця подорож буде незабутньою. Спочатку фільм хотіли знімати в Карпатах, однак навесні там вершини були без снігу. Довелося їхати до Грузії. Ці гори, можливо, і гарні, але там криється небезпека. Потрібні краєвиди автори стрічки знайшли неподалік курорту Гудаурі. Ну, це дуже складно, ці погодні умови, знімати в снігу по колено, по пояс іноді. Передвигатися фізично дуже складно, з камерами так і подавно, що іноді перші дні сложно пройти 50 метрів. Головну роль у трилері виконала україно-американська актриса Івана Сахно. На кастингах в Україні, розповідає режисер, знайти актрису, яка б ідеально володіла англійською та підходила на цю роль, не вдалося. Іванка ж 10 років мешкає в Нью-Йорку і для команди авторів стала знахідкою. Утім, акторів до зйомок залучали з багатьох країн. Загалом фільм створений у кооперації із США та Іспанією. Навіть сценарій віддавали на адаптацію американському сценаристу. Нам повезло, ArcLight Company, они предложили контракт, еще на этапе съемок они видели там стилы, видели какие-то черновые материалы, и они начали продавать. То есть они делали закрытые показы в Таннах для европейских дистрибьюторов, делали в Торонто показы на фестивале, делали в Лос-Анджелесе закрытый показ для голливудских компаний. И вот так вот мы получили около 5 предложений от голливудских компаний. И самое выгодное, да и интересное было Lionsgate. Вже зараз фільм «Пік страху» продемонстрували в Австралії, Об'єднаних Арабських Еміратах. Загалом його придбали 124 країни світу, зокрема Великобританія, Польща, Японія, Австралія. В Україні фільм виходить у прокат 28 січня. І автори розраховують, що він, як і в інших країнах, захопить увагу глядачів з перших секунд, а наприкінці разом з головними героями відправить усіх на пік страху. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».